благослови, офіс їхній дарує мирне життя. Нардеп із Волновахи відкрив громадську приймальню, щоб вирішувати проблеми волинян. Так, на білбордах бачили. Ми знаємо, по газетах знаємо. Виборці 20-го округу кажуть, що востаннє бачили свого нардепа перед виборами. Близько 4-ї години ранку мене збудили мої сусіди, вони сказали, що твоя машина горить. Розправа за громадсько-політичну діяльність по-волинськи. Скільки законопроєктів за рік роботи втіли народні депутати від Волині? Аналізуємо активність обранців. Там було 57 чоловік, багато село. Але бачиш, багато село мало проблем. Незважаючи на велику кількість проблем, у волинському селі не поспішають зустрічатися з депутатом, бо лінуються і не довіряють.